Как вот отсюда вот шуровала вода. Прям так. Била в потолок фонтаном. У під'їздах справжнісіньке озера, з труб біжать струмки, навколо стоїть страшенний сморід. Ця вода набігла з газових труб. Першою неладна запідозрила Любов Олександрівна. Учора ввечері не змогла запалити конфорку, а що було далі, жінку просто шокувало. Включаю конфорку, біжить вода. Я виключила, в другу конфорку включила, опять тече вода. Я в шокі, я сіла і сидю, не знаю, з-під печки почала вже тікти, аж вода на пол. Розбудила чоловіка, розібрали газову печку, верху це вже зняли все. Зняли горілки, він включає. Біжить струя. Визвали аварійку. Наразі у будинку працюють газовики. Вони вже з'ясували. Винен в усьому один з місцевих. Взявся сам налагоджувати колонку та випадково сплутав шланги. Як наслідок, вода розійшлася газовими трубами усього будинку. Роботи у фахівців чимало. Нужно попасть в каждую квартиру, щоб обследувати, где находится вода, щоб спустити воду з системи газоснабження, посмотреть прибори, в якому состоянии, извлечь из приборов воду. И потом в дальнейшем уже сделать продувку газопровода и постепенно пускать людям газ. Головного болю вистачає мешканцям. Мало того, що сидять без газу, та ще усе газове обладнання доведеться лагодити. Счетчики, возможно, придется снимать и сдавать на госповерку, чтобы понять, что с ними делать. Или менять внутренности, или просто делать продувку и дальше пускать в работу. Плиты колонки – это больше всего, что просто идет продувка. Фахівці Криворіжгазу кажуть, наразі прогнозувати, коли у будинок можна буде подати газ, не можуть. Занадто складна та непересічна проблема. Розлючені мешканці тим часом запевняють, якщо обладнанню знадобиться вартісний ремонт, кошти стягнуть з нерадивого сусіда через суд. Всеволод Прокоф'єв, Андрій Абрамов, «Цей день».